Власне, ми продовжимо ефір від відкритої студії на каналі СК1. Нагадаю, у нас працює телефон. Якщо вам цікава тема сьогоднішньої програми, ми говоримо про про кондитерську фабрику. Власне, то телефонуйте до нас. А я хотів би, щоб режисери ефіру зв'язали мене з пані Галиною Семенюк. Вона є членом однієї, як я розумію, із профспілок, яка підтримує ТДВЖ, саме цей профспілки. Тому що, так як вияснилось, сьогодні у нас якби не зовсім багато працівників, да? Щоб ми почули їхню точку зору. Алло? Що скажете? У нас тільки... У нас клацає ВКонтакті повідомлення. Не пишіть, будь ласка, ніхто. Може, зв'яжемо, да? Поговоримо. Пані Галина, ну там такий зв'язок. Ми можемо почути, ви мені скажете чи ні? Через кілька хвилин. Через кілька хвилин, гаразд. Коли зв'яжетесь, махнете мені. Власне, та на пані Олені ми завершили, ви хотіли далі прояснити з приводу там ці всі юридичні колізії чи не колізії, адже ми зрозуміли, що 2010-й було теж рішення суду, теж торгова марка реєструвала. Зараз якби щось для багатьох, щоб ви розуміли, щось подібне відбувається знову. В тому числі через брак інформації, от з вашої, наприклад, сторони, тут я з Юлією точно погоджуся. Прошу. А так, хочу пояснити. 2010 рік. У 2010 році виноситься рішення суду Київського окружного адміністративного суду, яким скасовуються емісії акцій за житомирські ласощі. Дельта Capital SA не була учасником вказаного процесу. Процес відбувся без її участі, без залучення особи, відповідно якої права порушуються, з порушенням підсудності, причому позивалася особа, акціонер закритого акціонерного товариства, яка володіла там сотнею акцій. В той час, як емісії були скасовані, в розмірі 28 мільйонів, щоб ви розуміли, акцій. Виноситься рішення суду, на підставі якого Delta Capital SA не допускають до загальних зборів, виключають її з реєстру акціонерів, проводять загальні збори, де вирішують питання щодо припинення закритого акціонерного товариства, створення нового товариства ТДВЖЛ, в якому Бойко на сьогоднішній день має 90% одноособово. Тобто надбання усього 20-річного надбання усього колективу і компанії Delta Capital SA, яка на протязі 10 років реінвестувала свої інвестиції в дане виробництво, просто переходить одноособово одній особі. Вказана особа припиняє житомирські ласощі, викидає з житомирських ласощів усіх акціонерів, не тільки Delta Capital SA. Акціонери залишаються з сертифікатами акцій на руках, відповідно, ніяких відшкодувань не отримують. Причому, відповідно до закону про акціонерне товариство, яке діє на той час, вони повинні були автоматично війти в склад новоствореного товариства, якщо воно вже створювалося. От, чого зроблено не було. Тобто їхні права були порушені. Тому ми об'єдналися зусилля, як Delta Capital, так і акціонери. І вже 5 років судилися, позивалися до ТДВЖЛ, але все було безрезультатно. Безрезультатно тому, що процесом зверху керував Портнов. Усі судові рішення були безперспективні, але ми судилися, чекали, можливо, якоїсь зміни влади, можливо, зміни якоїсь ситуації, відповідно до якої ми зможемо все ж таки повернутися в своїх правах і надії не покидали. Там був пан Портнов чи теж був пан Пашинський з другого боку? Я знаю точно, що... Якого зараз якби приписують саме до допомоги пану Ліщинському по відновленню? Щоб ви зрозуміли. Да. Я наполягаю, я не знаю відносно пана Пашинського, що відбувалося. Я знаю, що відносно пана Портнова, який 5 років, 4, вірніше, роки, поки не втік з України, керував цим процесом. От, судді, до наших суддів, коли попадали наші справи, вони відхрещувалися. Тобто вони ходили на лікарняні. Тобто люди не хотіли просто приймати на себе такі от неправосудні рішення, але прекрасно розуміли, що їх заставляться зробити. От, і всі ці роки ми безрезультатно майже, але втримувалися в правовому полі, і вже на сьогодні
маємо, що маємо, революція гідності прийшла. Слава Богу, є вже незалежні судді, які призначалися не при режимі Портнова. І, можливо, вже сьогодні є судді, які вже вільні від цих зобов'язань, від цієї комісії, якої вони так всі бояться. І на сьогоднішній день ми маємо правосудні рішення, відповідно до яких відновлені наші права. Де прийняте рішення? В Тернополі, ви кажете? Ні, я кажу про рішення Вищого адміністративного суду України. В Тернополі скільки акцій було? Я не знаю, я не була учасником процесу. Ви кажете, маленький відсоток там тоді був 10-й. Там тоді було 100 акцій взагалі. А зараз в вашому рішенні Тернопільського суду? Я про Тернопільський суд вам нічого не можу сказати. Я не була учасником Тернопільського суду. Я не захищаю Бойка. А мені здається, що захищаєте. Послухайте, от ви зараз про революцію гідності і привели нам приклад, що 10 років тому при злочинному режимі Януковича рішенням суду не по підсудності, так, в місті так. Києві, а не в місті Житомирі, так, ви мали на увазі? Так. Прийнято рішення за позовом акціонера з мізерною часткою акцій. Да. І не залучено Житомирське ласище, так? Не залучено ні Житомирське ласище, ні компанію «Дельта». А тепер послухайте, що ви далі говорите. А тепер рішенням суду Тернопільського. Ми не говоримо про Тернопільський суд. Ми не були учасником Тернопільського суду. Ми ж знаємо про Тернопільський. Не по підсудності. Я вам кажу про рішення Вищого адміністративного суду. А я вам кажу про Тернопільське рішення, по якому ви виключили. А наше мені Тернопільське рішення, якщо я не була учасником. Тернопільським виключили, тут я виключили Тернопільським. Виключив Тернопільським. Це буде змінено. Можете не перебувати. От дивіться, паралель я вам провожу. Дивіться. В 2010 році рішенням суду не по підсудності, за позовом акціонера з мізерною кількістю акцій, без залучення житомирських ласощів, прийнято рішення, про яке ви не знали. Так? І тепер, зараз, у нас відбулася революція гідності. Ви кажете, що у нас судді стали справедливими. І ми бачимо картину. Рішенням суду не по підсудності, тернопільським, за позовом акціонера з мізерною кількістю акцій, без залучення товариства з додатковою відповідальністю ЖЕЛ, було прийнято рішення про виключення ТДВ ЖЕЛ з реєстру. Дзеркальна абсолютно ситуація. А може це Бойко, він же вже вміє? Може це провокація від Бойка? Він по старій схемі. Все може бути. Може він же хоче як третя особа довести. Це вже нікому не відомо. Тому послухайте. Ви правда не знаєте, то вже треба сміятися. Ну послухайте, ми ж... Тому що немає людини, яка це вилучала, цю нотаріуса, чи як вірно? Державного реєстратора. Після того, як Бойко завів декілька сот тітушок відборних таких, знаєте, з усієї України. Валерій. Давайте я вас не перебував. Давайте будемо справедливими тут. Давайте. Відкинемо, тому що ми можемо зараз продовжити суперечку, давайте все ж таки послухаємо, здається, можна Семенюк Галину. Зараз скажете, хай пані Галина скаже, і вам я даю слово, Валерію. Ну, щоб вже не чекали. Режисер, що у нас? Алло, пані Галина, ви мене чуєте? Ви в прямому ефірі на відкритій студії. Я вас чую. Так, власне, пані Галина, от ви дивитеся, так розумію, наш ефір, от мені цікава ваша точка зору. Ні, я не дивлюся. Не дивитесь, гаразд, ми говоримо про Житомирську, про кондитерську фабрику, гаразд. Ну, ви говорите, але у нас на заході немає каналу. Немає, так, дуже шкода, що немає, хоча він онлайн є. Ну, та власне, все ж таки, на вашу точку зору, те, що зараз відбувається на кондитерській фабриці, це відновлення прав власності чи рейдерство? Це рейдерство. Чому ви так це вважаєте? Це просто рейдерство. Чому я так говорю? Тому що якби це був корпоративний конфлікт, то він би рішався в площині юридичній, а не в площині бандитській. Але є рішення суду адміністративного, який повернув ніби право власності. Що він повернув? А як той дійшов до того? Як вилучили фабрику з державного реєстру, всім відомо. Як Тернопільський суд це постановив, всім відомо. Як людина виписалася, що зараз приписалася в Тернополі. Як Лухарчук за 7 хвилин викинув підприємство з державного реєстру, всім відомо. Це що значить? Пані корпоративний Галина... конфлікт чи рейдерський захват? Ну, власне, я вас питаю, я не можу говорити, та ви мені питання задаєте, але справді, давайте тоді так, що зараз відбувається на фабриці, от після нічного конфлікту, що зараз? Після нічного конфлікту опечатали всі цехи, всі приміщення і лишилася охорона.
Угу. Охорона... А чи є зараз на заводі так звані ці тітушки? Ні, тітушок немає. Немає. А люди? А люди, працівники? Немає. Нікого немає? Всіх? Немає. Всі пішли до 11 числа. Всі ага. фабрику закрили, опечатали і люди пішли з фабрики. Угу. Як взагалі настроєні люди, ну, власне, тої профспілки, яку очолюєте саме? Люди настроєні, знаєте, як люди настроєні? Люди настроєні, люди хочуть працювати, хочуть мати кусок хліба, а не бути бути учасниками якихось бойових дій кожного дня. Угу. Як не одного ночі захоплюють, то другої ночі захоплюють, щоб сьогодні... Озброєні, хто вони ті люди, їм оцінку дадуть правові органи, щоб сьогодні заскочити на фабрику із технологічного відділу і лабораторії зробити те, що зроблено в аеропорту Донецьку. Угу. Це ви як думаєте, це корпоративний спір чи який він? Ну це да. Вже хай з'ясовують правоохоронні органи. Власне, дякую вам, пані да. Галина, за вашу точку зору. Нагадаю, це була Галина Семенюк. Да, це точка зору всього колективу. Гаразд, я так розумію, того саме колективу, щоб бути вірним, саме який представляє, який підтримує пана Бойка. Ну, це дуже який працює логічно. Зараз на фабриці. Це дуже логічно, зараз вони фабриці, зараз та. Працюють на фабриці. Це незалежно, якщо не помиляюся. Їх президент, ходять на роботу. Да, вони ходять, виходить їх президент, там, Ігор Бойко, і каже, люди, нас зараз будуть захоплювати, у вас не буде роботи, у вас не буде, все буде плохо. Так, по суті, він прикриває себе. А люди, ну, люди це люди, вони налаштовані. Тобто їх теж можна зрозуміти. І якби їм доносилась інша точка зору, mm-hmm. що їх не будуть звільняти, що все, вони будуть працювати і так далі. Ви ж їм не доносите. Знову ж таки, це ваша проблема. Якраз таки трудовому колективу було звернення від компанії Delta Capital S.A., що усі працівники середньої ланки, мало. Як мінімум, залишається на своїх робочих місцях, нікого не буде звільнено, всім буде виплачена компенсація за час вимушених прогулів. Тобто підняті заробітні плати, ми будемо покращувати якість продукції. На це наголошують керівники компанії Delta Capital. Тому на сьогоднішній день, якщо б у нас була можливість стати до виробництва, ми вже працювали, люди б отримали зарплатню, ми б сплачували податки, і цього конфлікту би не було. Але давайте будемо чесними. Ну, це невигідно Ігорю Бойку. Ні, я розумію. Ну, але це невигідно, мені здається, жодній стороні, тому що, ну, можливо, вигідно, невигідно, це ви скажіть. Я просто до того, що ми неодноразово знімали, що як одна сторона, так і інша в свої мітинги долучає людей, які, ну, чесно, не причетні до жели, які кажуть, ми там проти Бойки, інші кажуть, геть рейдера Пашинського. І всі працюють на фабриці. І всі працюють на фабриці, при цьому журналісти підходять, кажуть, ви працюєте? Ні, я там працював, моя бабушка, там дядя працює. Ще максимальне обострення ситуації на житомирських ласищах произошло 30 числа. Ну, це зрозуміло. 30 числа, після 18 часов, будьте добрі, час. Після 18 часов, коли ми підійшли к предприятию, хто був на території, які тітушки, чи? Якщо територія була ще не освобождена людьми Бойка, чи були тітушки, угадайте з трьох раз. Они сегодня только впервые вышли за территорию. А те, кто ехал, неделю, затримала милиция. Я понимаю, что автобус. Очевидно. Так, во-первых, это не доказано. Я абсолютно не хочу оправдываться. Давайте не будем перебивать другого. Будьте добры. Это не будем приймати якусь одну сторону. Давайте, я понимаю, вы с бумажками пришли. По поводу бумажек. Пару дней назад была... Я лише до вас апелюю, не то, что там звинувачуючи, чтобы не было манипуляций в эфире. Вчера была комиссия, да? Вчера была комиссия в областной раде. Что Бойко сказал? К чему мы пришли? К какому выводу? Сейчас все, даже мы предложили. Рассчитайтесь с этими тетушками, отправьте домой. Был такой вопрос. Все согласились, покивали. Так, тетушки с Киева приехали, головой. Фабрику в первые годы ночи. Ну. Бойко рассчитал. А на территории, те, что были на территории, которые уже неделю там живут, где они взялись? Але ж, Валерий, там есть и там есть. Я понимаю, я не оправдываю тех, которые реагируют на это. Но я не знаю, как бы я... С Киевской, там, давайте с Киевской своими области. Именами называть. Именами называем. Приехали наняти люди, выкинуты тех людей, які наняти іншою стороною, так? Очевидно. А вы виправдовуєте ту сторону, яка нападає. Я никакую сторону не оправдываю. А ту сторону, яка давайте кто это затеял? Давайте мы начнем с этого. Ну, мы уже тут з'ясовуємо. Этому человеку все равно. Вам цікаво? Я думаю, що житомирянам немає. Послухайте, в 2010 року фабрика була захвачена тітушками.
дуже дорогої охоронної фірми. До речі, дуже схожа ситуація була. І з 2010 року по цей день вони кожного дня знаходились на підприємстві. Хоча до цього часу, коли керував Юрій Ліщинський, компанія Delta Capital SA, підприємство було відкрите для всіх. Там не було, там була охорона, там в розмірі там 5 чоловік охоронялися склади. У 2010 році, коли не допустили навіть народних депутатів на збори, була найнята охорона, вибачте мене, з автоматами, здається, навіть. Є у нас якесь відео архівне. Не допускали до зборів, і в подальшому всі ці 5 років вони охороняли виробництво. Від кого? Ну, там постійно стояла охорона озброєна, це ми знаємо. Постійно. Але, власне, тут питання не про, Валерій, не то, що одна сторона наймає, інша наймає. Власне, що робить під час цього, от, на вашу точку зору, давайте з'ясуємо, от саме поліція наша, вже нова, не міліція, поліція, власне. Вона ніби присутня, при цьому, коли на журналіста, нашу колегу Оксану Трокос, здійснили, ну, реальний напад, йдеш до міліціонера, він каже, йдіть в прес-службу. Тобто мене б'ють, ну і звертайтесь в прес-службу. Вона йде до керівника Валерія Рудика, він їй каже, дзвоніть 102. Ну, звичайно, потім перетелефонував, але сама ситуація. Там брутальне відносно. Тобто поліція ніби не втручається. Більше сотні правоохоронців. Тому що поліція... І давайте тоді почуємо, ми все-таки добились від Алли Ващенко, та, власне, зв'язків управління зв'язків з громадськістю, як там вірно називається, все-таки коментар поліції з приводу от ситуації, яка відбувається в їхній діяльності. Дайте, будь ласка, цей коментар. Не дасте? Не дасте. Я зрозумів, сьогодні в нас після новорічне та свято. Але, власне, ну, давайте тоді ви. Ну, власне, поліція, от вона має так чинити? Чи все ж таки, коли на території, неважливо, з якого боку, почали з'являтися ці хлопці з спортивної статури, коли почали там жінок штовхати, неважливо, кого вони там захищають. Чи, ну, зараз поліція ніби всіх вигнала, і то, за рахунок того, що там нібито вибухівка, як я читав. Тобто до цього вони просто стояли. Назар, руководство поліції обласної під'їхало к Житомирським Ласищам в около 9 часов вечора. 30-го, да? 30-го числа, коли ми були вже там більше полутора часу. Коли підійшов Рудик, ми спросили, що там на території знаходяться люди, вооружені палками і так далі. Вони всі були в балаклавах, лица у них були спрятані. Там совершається преступление. Він спросив, а хто там? А що тут взагалі происходит? А за кого ви? А ви за кого, активісти? Ви розумієте, о чому речь? Понятно. Какой уровень взаимоотношений с начальником полиции? И кожа, он сегодня продолжает работать начальником полиции. Ту же иншую сторону звинувачив в том, что полиция підіграє саме їм, как бы там. Ну, кому? Ні, мене навіть, що дві сторони звинувачують, що поліція нібито. Хоча в основному звучить, я можу понять, що поліція здається взагалі нейтральна. Хоча каже, що саме від Пашинського. Я можу понять тільки лише то, що вони боялись зайти на територію. Тому що вони знають, що на території є около 300 чоловік, вооружених, як мінімум, палками такими, хорошими дубинами, це як мінімум, і добре підготовлених фізично. Це було видно візуально. Це місцева та поліція. Звичайно, потім голова ОДА попросив там 100 поліцейських з Києва, там вже приїхали. Там, але вони на території не заходять. Вони на території не заходили. Ну, логічно, вони не можуть якби заходити. Да. Це таки приватне підприємство, тобто, хоча з іншого боку, якщо є злочин. Я говорю об уровні компетенції нашої місцевої поліції. І давайте все-таки є коментар, послухаємо, що таки вони прокоментують, їхній рівень. Близько першої години надійшло повідомлення від генерального директора підприємства ТВД «Житомирські ласощі» про те, що на територію підприємства прорвалися група невідомих осіб, які чинять безлад і намагаються проникнути до приміщень фабрики. У ході цих заходів було затримано 134 особи, переважно це жителі інших областей Дніпропетровської, Вінницької, Харківської, Миколаївської, Львівської. Значна частина із них, майже 90%, раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності або такі, що є фігурантами кримінальних проваджень. В окремих з них під час огляду було вилучено, наприклад, у 19-річного жителя Київської області гранату F1, в інших під час огляду вилучені, наприклад, наркотичні засоби. Також у ході огляду території було вилучено патрони, ножі, кийки, металеві, дерев'яні кийки, пристрої для відстрілу гумових куль, газовий пістолет. Також в одному з приміщень на третьому поверсі вилучено пляшки з легкозаймистої рідини,
рідиною, зовні схожою до коктейлів Молотова. Також тут же в цьому приміщенні було вилучено пляшки з бензином. Інформації про вогнепальні поранення працівників станом на цю годину до поліції не надходили. Є інформація про травмування людей під час подій, скажімо так, легкі тілесні забої, можливо, інші якісь травмування, але вони не пов'язані з пораненнями від вогнепальної зброї. Ну, власне, такий коментар від Алли Ващенко, власне, міліція з боку, але при цьому, як я розумію, все рівно сьогодні відбулося от те, що відбулося, і при тому, що поліцейські стояли, але, ну, от, що скажете, на вашу точку зору, власне, ну, от, я хочу, що поліція, ну, хоча й з іншого боку, поліція ніби і не має та, там втручатися, але з іншого боку, як ми вже то з'ясували, коли є злочин, ну, слухайте, якщо вже там гранати, я думаю, і журналісти цілий тиждень, чи навіть два ми знімаємо, показуємо, що вони там з бітами, з палками, і з різних сторін б'ються всередині, ну, і поліцейські, ми не втручаємося, нічого не бачимо. Вбивайте там один одного. Добре, якби починала з 30-го числа, коли... Добре, що не кинув цей гранату, так пані Олена сказала, якби кинув. Смена, коли виходила, вони сказали, що люди там, ці от тітушки, вони громят і ламають обладнання. Як ви думаєте, чоловік, який виграв рішеннями суда своє підприємство вернуть, він буде там щось ламати? Він дасть команду ламати своє імущество? Або, може, це той, який вважає, що вже не достався, що нікому? Ну, вони забігли на територію. Тобто ви ж одні були, ніхто інші забігли. Ніхто не забіг на той момент, коли ми були, не було, крім тих людей, які вирішили. Ви не слухали уважно это, просто коментарі. А якій даті вона говорить? Вона говорила про це сьогодні. Я говорю про 30-те число. Конфлікт починався 30-го, коли виходили сотрудники, які останню зміну відробили 30-го числа, вони сказали, там маса людей, около 300, так візуально, во всіх цехах, вони там ламають, вони на автокарах, цих погрузчиках, ганяють по території і непонятно, що творять. Кому це треба? Самі казали, що хто чиється. А коли роботники сказали бойковські, я не можу це утверждати. У Бойка сказала, що це говорить, ось тільки що людина, працівниць сказала, що, ну, ми вже заметили цю історію, він підганяє людей і говорить, що це Пашинський. Причому тут Пашинський? Цей працівника здійснюється адміністративний тиск. Бойко власник фабрики, на її думку. Тому вона прекрасно розуміє, якщо вона зараз скаже свою думку з приводу того, що то були тітушки Бойка, завтра вона буде звільнена. Такі люди, там, яким Бойко доручає вести такі бесіди в відкритих ефірах, однозначно сидять на хорошій зарплаті у Бойка і говорять те, що він їм скаже. І це всі прекрасно розуміють. Ну, можливо, так. Ми почули. Але, власне, на завершення, от кожного від кожного з вас, який хоче почути, як ви вважаєте, чим таки от закінчиться ось цей конфлікт, чи взагалі завершиться, давайте так, тому що щось таке, дивлюся, ні кінця, ні краю цьому немає. Що там будуть просто полісмени стоять, і це буде просто підприємство ще одне розвалене в місті Житомирі. Чи... Моє мнення. Я вчора читав о тому, що Аваков пропонує 3 місяці Україні пересидіти без суддів, уволити всіх суддів, в течение 3 місяців набрати нових суддів і з нуля починати. Вопрос встречний. Чому ви не зробили це з поліцією? Чому ви починаєте знизу? Сьогодні патрульна поліція, яка проходить тести, їх тестують хто? Ті ж працівники поліції, бувші міліції, менти, извините за слово таке. Сьогодні я узнав, що ребята хороші, абсолютно такі хороші, фізично, і умственно, і образовані ребята, які пройшли всі рівні атестації, не пройшли дорогу. Валерій, питання, чим закінчиться? У нас немає часу говорити про люстрацію. Ні, кожен, давайте по черзі. Валерій, все ж таки коротко, чим завершиться? Я думаю, що якщо хоче Україна жити в правовому обществі, вони повинні вважати право собственності і виконувати рішення суду. Погоджуюся. І все, до третього ні. Добре, Юлія. Я вважаю взагалі, що все буде добре. Я переконана у цьому. Я переконана, що підприємство таке буде у законного власника. Законний він, ну, це ми маємо, коли нам інша сторона, от, наприклад, за Житомирські ласощі, покаже всі рішення суду, викладе ситуацію, більше буде спілкуватися зі ЗМІ. Коли в нас буде більше інформації, ми вже там навіть собі ми зможемо робити висновки. Так, але я вважаю, що все ж таки вже зараз не той час. Дуже сильно ця ситуація, вона сколихнула не тільки Житомирську область, вона сколихнула всю Україну. І я думаю, що вже не будуть там особливого тиску, вже навіть якщо у когось там були ручки, там у Портного чи у Пашинського, вони вже заберуть краще і скажуть, розбирайтеся самі. Я бачу, що цей от меморандум – це перший крок до того, що врешті-решт, ну от,
за цей тиждень, я думаю, що ситуація вирішиться, я більш ніж певна. Дякую. Нема вже куди. Дякую. Сидоре. Абсолютно підтримую. Будь-який конфлікт, скільки б він не тривав, він все рівно завершується мировою угодою і тим, що конфліктуючі сторони сідають за стіл перемовин. Сьогодні дійсно вже сіли сторони за стіл перемовин. Ну, до 12-го встигнуть, слава Богу. У вас свята попереду, а я сподіваюся, що житомиряни і взагалі вся Україна, яку колотить від цієї ситуації, спокійно зустріне Різдво, сяде за столом в мирі, в спокої, ось, і Житомир не втратить свою візитну карточку, підприємство, яким може пишатися, ось, обласний бюджет і бюджет міста буде отримувати ті податки, а люди, які там працюють, будуть мати свої робочі місця. Так, і на цьому, я думаю, що от на таким, от такий посил я хочу послати як представник, обраний та, депутат і від нашої комісії депутатської сторони. Дякую, Сидоре. Олена. Ну, я ще раз хочу сказати, ми однозначні, ми будемо відстоювати своє право власності в судовому порядку, тільки законними методами. Надіюся, що таких суперечок вже не виникне, і вся ця ситуація відбулася саме із бездіяльності правоохоронних органів. Тому вважаю, що ми будемо намагатися докладати всі зусилля, щоб такого більше не сталося, щоб суспільство не страждало від таких подій. І я звертаюся також і до правоохоронних органів, щоб вони сприяли у відновленні порушених прав Дельта Капітал. Що ж, дякую вам, що прийшли і висловили свою точку зору. Власне, трошки були гарячі, але ми нарешті сподіваємося, ми як житомиряни, та, що дійсно цю ситуацію ви вже як обидві сторони все-таки владнаєте і фабрика запрацює. Бо для нас це дуже важливо, це одне дійсно казав пан Сидір, одне з тих два слова вже все в наш час. Безнаказаність порождає всі дозволені. Добре. Якщо ніхто не буде наказан, буде продовжатися такою. Валерій Рушанян, активіст руху «Автомайдан Житомир», Юлія Чепюк, журналіст та громадський діяч, Сидір Кизін, депутат Житомирської обласної ради, а також Губерт Олена, представник Дельта Капел СА. Це була відкрита студія на каналі СК1. Залишайтесь з нами і надалі, і хай вам щастить.